Без звуку і без світла цього разу, добре? Дякую. Остання репетиція перед прем'єрою. Ця трупа вперше працює з українською п'єсою в англійському перекладі. Головна тут режисерка Гелен Істман. Своє ім'я вона зробила саме на постановках давньогрецьких творів. А ще Гелен – авторка та перекладачка, тож добре знає, як працювати з іноземним текстом. Мене цікавила текстура оригіналу, розмір вірша, тож я попросила перекладачку з української на англійську спеціально записати для мене оригінал тексту, щоб я могла послухати, як звучить п'єса українською. Крім того, мене звели з кількома українськими експертами з творчості Лесі Українки, з наукової та культурної точок зору. Мені цікавий культурний контекст, паралелі між Україною і Троєю, що хотіла сказати Леся Українка саме в той період історії України. Охорона! Тривога! Хто є живий? Троянці наступають! Від українських експертів режисерка дізналася, що Леся Українка взялася за цей давньогрецький твір, щоб довести, що українська мова поетична, а не просто говірка селян. Коли ми зараз ставимо цю виставу, то хочемо показати не лише облогу чи захоплення міста, але й спробу стерти з лиця землі окрему культуру. І дуже важливо зараз презентувати український твір і українську культуру. Леся Українка у віршах переповіла історію Троянської війни, але на передній план вивела не полководців чи королів, а дівчину Касандру, провісницю, яка знала, чим закінчиться облога її міста. Вона намагається донести правду, але їй протистоять пропаганда та утиски. Торік вперше твір переклала англійською уродженка Львова Ніна Мюррей. Деколи Касандру зображують такою собі безсильною жінкою, але у цій версії мені особливо подобається те, що вона дуже вольова. В виставі йде справжня боротьба між ідеями. Постає запитання, що таке правда, що таке знання, і чи варто завжди говорити правду. Виставу зробили в рекордні терміни за 3 місяці, адже саме зараз у розпал війни цікавість до України та її культури дуже велика. Насамперед, це нагадування кожному, що війна все ще триває, бо зараз вона вже зникає з передовиць. Отже, дуже важливо зібрати людей в театрі і продовжувати говорити про те, що відбувається. Останні перевірки реквізиту і зала готова приймати глядачів. Леся Українка написала Касандру понад 100 років тому, і тільки нині вистава дійшла до британського глядача. Всього 2 тижні на лондонській сцені показуватимуть класику української літератури. Це стало можливе завдяки Українському інститутові в Лондоні, який зібрав людей, що захопилися ідеєю постановки та знайшов кошти для фінансування цього проєкту. Зараз люди у Британії, вони знають, де Україну, де Україна, але вони дуже мало знають про культуру, про історію. І в Українському інституті в Лондоні ми дуже хочемо показати, як чудова культура України. Та цього разу вдалося більше вразити лондонців твором, який і століття по тому не втратив актуальності. Якби я не знав, що це українська п'єса, я би не зміг здогадатися, що вона українська, бо ідеї, закладені в ній, універсальні і близькі кожному. Доволі непросто зробити щось нове, базуючи на стародавній грецькій трагедії. Тим паче, що всі знають цю історію і знають, чим вона закінчиться. Але це дуже несподіваний кут зору з боку жінок Трої. Далі в планах світове турне. Касандру хочуть показати в інших європейських містах, в США. І заповідна мрія – привезти англомовну версію п'єси до України. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.